Ізраїльські лікарі намагаються допомогти українській дитині. Ми вже розповідали у своїх випусках історію Артема Шіпота із Мукачева. Вже рік він лікується в Ізраїлі. У хлопчика діагностували рак мозку. Небайдужі українці допомогли зібрати гроші на лікування, але хвороба повернулася, і сім'я знову просить допомогти. На перший погляд, це звичайний хлопчик, хіба що худіший від своїх ровесників. Любить гратися з сестрою Анютою, гуляти на дитячому майданчику та без кінця краю розпитувати батька, мовляв, звідки та чому. І не скажеш, що позаду в нього рік, який вартий 10. Ще в Україні йому поставили страшний діагноз – рак. Тяжка хіміотерапія, опромінення, жменя пігулок щодня. Хлопчик пройшов довгий шлях і здавалося, що все. Батьки вже купили квитки додому. Все было хорошо, и мы уже закончили лечение где-то месяц назад. И как принято у нас, по окончании лечения еще раз сделать все проверки, посмотреть, что мы выписываем ребенка назад на родину, в Россию или на Украину, или откуда он приехал, что он чистый от болезни. На МРТ мы увидели, что у него есть признаки возвратной болезни. Усі плани було скасовано, квитки довелося здати і налаштовуватися на тривале перебування в Ізраїлі. Батьки Артема, Денис і Таня вже здійснили справжній батьківський подвиг. Вони рік прожили в чужій країні, шукали і збирали гроші, продали все, що було. Головне, щоб Артемко одужав. Вони готові для цього пройти весь цей довгий шлях, тільки б разом, тільки б із сином. Наш мальчик дуже сильний, він готовий все пройти, він впевнений в собі, він просто боєць. Я уверен, что он не подведет. Самое главное сейчас для нас это то, что нужны средства. Очень срочно, счет выставлен, какую-то часть денег мы уже заплатили, у нас осталось от предыдущего лечения. Но, к сожалению, нам их не хватает. Хотелось бы обратиться ко всем неравнодушным людям. Я понимаю ситуацию в нашей стране в данный момент. Многим не до этого, потому что в стране все не так гладко. Ну, це просто крик допомоги. Лікарі кажуть, шанси є. Вони збираються застосувати нову методику, біологічні препарати, які використовують недавно, але вони вже підтвердили неабияку ефективність. Вартість лікування дуже висока. Попередній рахунок за новий курс – 80 тисяч доларів. Як правило, у кінці ця сума збільшується через непередбачені витрати та ускладнення. Сім'я Артема просить допомогти. Вони дуже хочуть привезти свого сина в Україну здоровим. Борис Іванов, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Охочі допомогти Артему можуть знайти реквізити рахунків батьків на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо».